На календарі п'ятниця, 2 серпня. Інформаційний випуск новин традиційно у цій порі готовий до вашої уваги. Упродовж випуску мої колеги розкажуть про наступні події. Відпустили підозрюваного обурення народу. Фестиваль водних видів спорту, програма заходу. Археологічні розкопки, цікаві знахідки. Туристичний сезон, якість та вартість відпочинку. Збройні формування Російської Федерації та її найманці обстрілювали позиції Збройних сил України з гранатоматів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Про ситуацію станом на 7 годину 2 серпня повідомив штаб ООС. За минулу добу внаслідок ворожих обстрілів один військовослужбовець отримав поранення. Від початку поточної доби обстрілів позиції об'єднаних сил не зафіксовано, доповіли у штабі. Об'єднані сили надійно контролюють противника на лінії зіткнення, дотримуючись при цьому умов припинення вогню, йдеться у ранковому звіті. В Ужгороді під стінами апеляційного суду лютно. Сюди приїхали жителі села Свобода із Берегівщини. Вони вимагають взяти під варту ймовірного винуватця ДТП у їх селі. Там 21 липня чоловік на підпитку збив 17-річного хлопчика та втік. Юнак помер від втрати крові. А судді обрали підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Чоловік вніс 50 тисяч гривень застави і вже вдома. А жителі зібралися під судом. Деталі далі. Жахливе ДТП, що сталося 21 липня, зібрало жителів села Свобода, що на Берегівщині, в Ужгороді. Близько 23-ї. 17-річний Михайло Шеремета з другом повертався з магазину додому. Ззаду на одного з хлопців наїхала машина. Михайло Шеремета відлетів в кущі, а водій автомобіля втік. Син пані Мирослави, 15-річний Михайло, залишився неушкодженим. Поніс друга до найближчої хати. Тоді хлопчик був ось у цій ковтині. От, в такому виді дитина була. От. Дитина 15 років. 200 метрів тягнула, вже почти мертвого. Міг убити обох. Михайло Шеремета помер від втрати крові, а ймовірний наїзник – теж житель села Свобода. 24-річний чоловік того дня був п'яний. Суд випустив його під заставу 50 тисяч гривень. Прокуратура подає апеляцію на таке рішення суду. Жителі вимагають справедливості, тому приїхали на засідання. Та вся справа так все спеціально затягується, щоб нічого з того не вийшло. З самого початку моменту розслідування так все так і було. Якщо б я не наняв, не заключив договір з адвокатом, то взагалі би, напевно, слідчий дотепер би мені не зателефонував і не сказав би, що треба мене допитати як потерпілого, що було зроблено тільки на 9-й день. Однак на апеляційний процес, крім сторони постраждалого, не приходить ніхто, тому суд перенесли. Розгляд апеляційної скарги відкласти пропонується дата 12 серпня 2019 року. Згідно інформації прокуратури, про судове засідання повідомили з запізненням. Жителі розказали, що, на їх думку, процес навмисно затягують. Судді заспокоїли обурених мешканців. Ви не повинні розуміти, що думати, що суд приходить нас звинувачує в якійсь корупції, третій, п'ятий. Він не вправі. Він за це повинен відповідати. Якщо не доводить, він повинен відповідати. Голослів – ні. Обвинувачення суду – це відповідальність. Розумієте, що це є неповага до суду. Хай не йде в вину цей суд, якому не довіряє. Але я вас прошу. Ви повинні суду вірити. Після суду жителі домоглися того, щоб справу передали слідчим обласного управління поліції, а наступне досудове засідання відбудеться вже 12 серпня. Люди сподіваються, що міра запобіжного заходу буде змінена. І далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску від 2 серпня. За погодження прокуратури Закарпатської області повідомлено про підозру 5 членам ДВК одномандатного виборчого округу номер 69, а саме членам дільничної виборчої комісії у селі Суха Іршавського району. В рамках досудового розслідування наразі встановлено, що підозрюване, будучи членами дільничної виборчої комісії одномандатного виборчого округу номер 69 з виборів народних депутатів України, діючи за попередньою змовою між собою, видали бюлетені для голосування особам, які не мали права їх отримувати. Загалом таким чином було видано понад 90 бюлетенів осіб, які у день проведення позачергових виборів до Верховної Ради України перебували за кордоном. Триває подальше досудове розслідування, яке здійснюють слідчі та детективи відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління Головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Прокуратура області забезпечує процесуальне керівництво за ходом слідства.
1 серпня 21:51 до правоохоронців надійшло повідомлення від лікаря швидкої медичної допомоги про те, що до центральної міської лікарні міста Ужгорода доставили громадянина із ножовим пораненням. Як розповіли у головному управлінні Національної поліції Закарпаття, на місце виїхала слідчо-оперативна група, яка з'ясувала, що поранено було мешканця Ужгорода 1999 року народження. Його було поміщено до реанімаційного відділення. Правоохоронці додають, попри інформацію, яку поширили вчора у мережі, поранення у хлопця не проникаюче. Наразі опитати хлопця правоохоронцям не вдалося, визначається правова кваліфікація даного факту, встановлюються обставини, при яких хлопець отримав поранення. Суд визнав 32-річного рахівчанина винним в умисному вбивстві своєї колишньої дружини. Як розповідають у прокуратурі Закарпаття, вбивцю засуджено до 10 років позбавлення волі та стягнено із засудженого на користь матері вбитої жінки понад 300 тисяч гривень. Наразі бабуся є офіційним опікуном двох діток, хлопчика, якому на момент вбивства виповнилося 3 роки, та дівчинки, якій було всього 11 місяців. Нагадаємо, у листопаді 2017 року в селі Росішка на Рахівщині 32-річний чоловік під час сварки наніс колишній дружині 10 ударів ножем. Від отриманих травм жінка загинула на місці події. Українські митні органи 1 серпня призупинили оформлення палива і почали вимагати сертифікати походження товару у зв'язку із набуттям чинності антиросійських санкцій. Про це пише галузеве видання із посиланням на трейдерів. Глава Skywall Trading Ірина Рубан у коментарі виданню заявила, що компанія привезла грецький продукт у Південний ще 2 місяці тому. Але тепер вимагали показати сертифікат походження із печаткою митниці, хоча раніше такого не було. Зараз митники взяли паузу, коли оформлять вантаж, невідомо, сказала вона. Решта учасників ринку в Одесі Харкові зіткнулися із такими ж вимогами. Представник керівництва енергетичної митниці повідомив виданню, що сертифікат походження із 1 серпня вимагають у всіх, а не тільки в імпортерів нафтопродуктів. Антиросійські санкції поширюються на всі товари, не на всі просто введені мита, пояснив він. Відзначається, що імпортери залізницею, які оформляли вантажі 1 серпня, такі вимоги не отримували. Але якщо у митників виникнуть сумніви щодо реального походження товару, підтвердженням країни-виробника може бути довідка від торгово-промислової палати, пише видання. Як повідомляло, Україна ввела спецмита на російське паливо. Спецмита на диспаливо і зріджений газ вводяться в 2 етапи – із 1 серпня і 1 жовтня. Роботи призупинено. В Ужгороді на брифінгу міський голова Богдан Андріїв запевнив, що жодних робіт на площі Поштовій, де знайшли підвали, не ведуть. Тим паче після того, як на майданчику знайшли другий підвал. Головний архітектор обласного центру Олег Боршовський додав, що навіть забудовник зацікавлений їх зберегти. Уже другий підвал знайшли на площі Поштовій, де забудовник планував звести торговельно-офісне приміщення. У міській раді запевняють, що після першої знахідки на майданчику проводили суто земляні роботи нульового циклу. І то лише за погодженням рятівної археологічної служби Інституту археології України. На майданчику будівельному постійно був присутній археолог, який дивився, як виконуються роботи, якою технікою. І ось в понеділок було знайдено знову археологічне знахідка, вхід до тих приміщень, які були віднайдені на початку цього будівництва. А от наскільки цінними є знайдені кілька днів тому склепіння, має дати оцінку комісія. Більше того, головний архітектор міста Олег Боршовський підтвердив, що ніякі роботи на майданчику не проводять, бо ж і сам забудовник зацікавлений зберегти знайдені підвали. Щоб казати, чи то є пам'ятка архітектури, чи це археологічна знахідка чи історична, я би на даний момент чекав висновків рятівної археологічної служби, їхні рекомендації, як нам рухатися далі. Така сама була інформація і забудовнику, щоб ніякі будівельні роботи не проводилися. Натомість міський голова всі звинувачення у свій бік, мовляв, він якось впливає на будівництво, відкидає. Що в мережі Фейсбук чи в інших засобах масової інформації, що міський голова там припиняє, зупиняє, чи там в кавичках може в дужках написати «кришують ці забудови» – це абсолютно неправда. І по всіх тих зверненнях я буду звертатися до правоохоронних органів щодо десь дискредитації мене як міського голови. Окрім того, досі триває перевірка проєктної та виконавчої документації. За словами Олександри Зотової, її мають завершити вже наступного тижня.
Протягом січня-липня 2019 року Закарпатською митницею ДФС перераховано до державного бюджету 4 мільярди 71,5 мільйона гривень податків. Про це повідомляє ДФС у Закарпатській області. Відносно аналогічного періоду 2018 року до скарбниці спрямовано на 959,3 мільйона гривень або на 30% 80-х більше. За словами фахівців Закарпатської митниці ДФС, зростання надходження митних платежів упродовж 7 місяців року відбулося за рахунок наступних бюджетоформуючих товарів. Автомобіль легкові, імпорт яких упродовж 7 місяців 2019 року забезпечив 1 мільярд 740 мільйонів 300 тисяч гривень до бюджету. Кузови, митні платежі, за які поповнили бюджет на 149,8 мільйона гривень, машини автоматичного оброблення інформації, що принесло казні 139 мільйонів 600 тисяч гривень. Серб намагався вивезти через КПП «Невет Ленфолу» 10 тисяч пачок цигарок. Як розповідають у ДФС Закарпаття, за кермом був іноземець, громадянин Сербії. Він заявив, що не везе прихованих предметів, але автівку все одно відправили на поглиблений огляд. Тоді у паливному баку автомобіля, тайниках та каністрах для палива було виявлено орієнтовно 10 тисяч прихованих пачок цигарок марки «Марбл» без акцизних марок України. Митники кажуть, зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбаченого частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. УПП «Малий Березний» під час перевірки мікроавтобуса в музичній колонці вистукали сотню пачок сигарет. Під час огляду мікроавтобуса «Мерседес» української реєстрації, який прибув на виїзд із України, правоохоронці помітили незвичне. Перевіряючи автомобіль шляхом простукування, прикордонний наряд звернув увагу на глухий звук, який йшов від музичної колонки за сидінням. Відтак транспортний засіб скерували на поглиблену перевірку, у ході якої підозри прикордонників підтвердилися. У колонці виявили 101 пачку тютюнових виробів різних марок. Відповідно до чинного законодавства, контрабандний тютюн вилучено працівниками ДФС. На Ужгородщині затримали 4 нелегалів та їх провідника. Затримали групу людей 31 липня у селі Кам'янець Ужгородського району. Як зазначають у Головному управлінні Національної поліції Закарпаття, у злочинній схемі переправи нелегальних мігрантів через кордон участь брав 54-річний раніше судимий житель села Гута. Переправника 4 нелегалів віком від 15 до 60 років затримали. Відкрито кримінальне провадження за статтею 332 Кримінального кодексу України, тобто незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Вдруге на Закарпатті проведуть фестиваль водних видів спорту. 13-15 вересня 2019 року зберуться представники країн Карпатського єврорегіону у селі Соломоново, що на Ужгородщині, на базі аквакомплексу «Європа». Мета заходу – популяризувати здоровий спосіб життя, водні види спорту, зміцнення добросусідських стосунків із сусідніми країнами, промоція спортивно-туристичних можливостей краю. У рамках фесту проведуть чемпіонат України з плавання категорії «Мастерс» та Кубок Карпатського єврорегіону з водного поло серед ветеранів. Про програму заходу журналістам розповіли на прес-конференції, тож детальніше у наступному сюжеті. Фестиваль водних видів спорту вже вдруге планують провести на Закарпатті 13-15 вересня. Локація – аквакомплекс «Європа» у селі Соломоново на Ужгородщині. Про програму заходу журналістам розповіли організатори фесту на прес-конференції. Ми зрозуміли, що є, скажімо, попит цих івентів, і є попит, скажімо, не лише на теренах України, а він є попит, скажімо, і в наших сусідів. І фактично тоді виникла ідея створити, скажімо, фестиваль водних видів, і ми виходимо, скажімо, за рамки спорту. У рамках фесту проведуть чемпіонат України із плавання категорії «Мастерс». Варто додати, право на проведення відкритих всеукраїнських змагань виборювали півроку, конкуруючи з Харковом, Полтавою, Черніговом та Львовом. Ми очікуємо близько 300 чоловік. Я думаю, що якщо це ЗМІ і ми спитуємо добре, то їх буде набагато більше. Це буде дуже потужний фестиваль, дуже потужний чемпіонат України. І запросили сюди всіх суддів з України, ну і звісно, з допомогою і нашої підтримки, ми проведемо цей чемпіонат на високому рівні. Від 80 до сотні чоловік від 8 команд очікують для участі у Кубку Карпатського єврорегіону з водного поло серед ветеранів. Це все-таки любителі і ветерани. Те, які хочуть продовжити своє спортивне образування, своє спортивне удовольствие, вони участвують во всіх цих соревнованнях, по всім видам спорту, по всім. Це намного грандіозніше, ніж Олімпіада. Тому що людям дається шанс проявляти себе і своє удовольствие. І ще скажу, все це за собственний счет. Одним із потужних івентів фесту повинен стати семінар суддів, який проведуть під егідою Федерації плавання України. Вже зареєстровано півсотні заявок на участь у цьому заході. Тобто це дасть їм змогу отримати
ну, по-перше, знання, а по-друге, отримати категорію суддів після проходження цього семінару. Тобто це теж дуже великий плюс в нашому фестивалі, так? І в нашому регіоні. Важливо те, що навчання суддів національної категорії, навчання суддів першої категорії, міжнародної категорії, воно буде проходити безпосередньо в нас в Ужгороді. Тут можемо говорити вже і про створення якихось навчальних центрів. От, зараз нас в наших, так би сказати, таких перших кроках підтримує Федерація плавання України. Ну, надалі, я думаю, що цей напрямок ми так само будемо розвивати. Мета фесту – популяризувати здоровий спосіб життя, водні види спорту, зміцнення добросусідських відносин з країнами Карпатського єврорегіону, промоція спортивно-туристичних можливостей Закарпаття. Ми вважаємо, що цей фестиваль може бути певною запорукою для початку такого масового спортивного туризму у місті Ужгород. Також дуже важливо те зазначити, що ці спортивні заходи, вони відбуваються поза межами високого туристичного сезону. Тим самим ми підтримуємо туризм в Ужгороді тим, що є певне заповнення готелів не лише в Ужгороді, а також в Ужгородському районі. Родзинкою фесту стануть зірки світового спорту. Серед них обличчя заходу чемпіон та рекордсмен світу з плавання Михайло Романчук, який проведе майстер-клас. Також чемпіон світу Денис Силантів та віцепрезидент ЛЕН і президент Федерації плавання України Андрій Власков та інші. Організатори кажуть, фестиваль перспективний. На третій фест уже надходять заявки від інфраструктурних компаній, які не встигли взяти участь цього року. В Ужгороді крадій продуктів попався на відеокамеру. Сьогодні у соціальній мережі Facebook опублікували чергове відео з крадіжкою. Як розповіла автор відео, випадок стався вчора в одному з магазинів на вулиці Петефі. На відео видно, як молодий хлопець забирає з полиці кілька пакетів арахісу і ховає їх під одяг. Якщо хтось упізнає крадія, радимо повідомити про це правоохоронців. Нічна пожежа на Виноградівщині. Вогонь вщент знищив дерев'яну споруду. Займання сталося сьогодні близько другої ночі у селищі міського типу Королево. Як розповідають у ДСНС Закарпаття, близько 2:26 загорілася надвірна споруда 25-річного мешканця вулиці Одеської у селищі міського типу Королево. Вже за 10 хвилин на місце займання прибули пожежники відділення 6-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Виноградів та сільська пожежна команда селища. Вогнеборці змогли локалізувати пожежу о 2:45, а о 3:14 повністю ліквідували займання. У результаті пожежі знищено дерев'яні стіни, покрівлю надвірної споруди та домашні речі. На щастя, травм та жертв на пожежі вдалося уникнути, а завдані власнику споруди збитки та причина пожежі встановлюються. У Хусті на Замковій горі розпочали археологічні розкопки. Наразі це один із найменш досліджених історичних об'єктів нашого краю, і науковці намагатимуться знайти відповіді на питання про час його зведення, розквіт та занепад. Що ще вдалося встановити, знають наші журналісти. Руїни Хуського замку – всі знають про цей об'єкт, однак виключно на основі письмових джерел і легенд. Тепер своє слово мають сказати археологи. Тут вперше розпочали повноцінні археологічні дослідження. І, можливо, нарешті наука отримує достовірніші відомості про історію цієї фортеці. Піднімаючись на вершину Замкової гори, у підніжжі фортеці є табличка з написом «Пам'ятка архітектури 14 століття». Однак, чи справді це так? Адже археологічних даних, які б це підтверджували чи спростовували, кажуть археологи, нема. Власне, це одне із завдань експедиції – встановити, коли замок звели, а також, як і чим він жив, та чи справді тут нічого не відбувалося, після того, як в нього влучила блискавка. Ми маємо письмові джерела, які нам свідчать, що замок побудований з такого-то часу існував до певного того проміжку часу, і є науково-популярна література, яка накріпко всілася в свідомості людей, що цей замок побудований по одних даних з 10-го сторіччя, по інших з 11-го сторіччя, що не вкладається повністю в, ну, як кажуть, середньовічне зодчество в Європі. Розкопки тривають трохи більше тижня, і, звичайно ж, за такий короткий термін впоратися зі всіма завданнями, які стоять перед науковцями, неможливо. Проте вже є перші археологічні знахідки. Одними з найцікавіших є монети, а також заготовки для виготовлення фальшивих монет. Виявляється, у 16-17 століттях тут активно карбували свої гроші. Дві з них – це заготовки під фальшиві монети, це під динарії і обли угорські 16 століття. Дві – взагалі вже готова продукція місцевих фальшувальників. Це монети часів Фердінанда, які зроблені на мідній основі, нанесені срібною фарбою. Одна монета 1620 року – це вже був динарій Матвія ІІ. І 1707 рік – угорська мідна монета, яка чомусь була пробита цвяхом.
Окрім того, археологи знайшли чимало фрагментів кераміки, яка дає уявлення про розвиток мистецтва та побуту в замку у різні періоди його існування. Щодо руїн самої фортеці, то наразі археологи знайшли приміщення, яке використовували як кімнату коменданта. Сьогодні, щоб зранку ви приїхали, ви були б на підлозі кімнати, яка функціонувала на початку 20-го століття. От її рівень. От пішов. Далі ми йдемо, далі в глибину. От низ жовтої штукатурки – це початок 20-го століття. Потім це засипали до цього от рівня. Так. І поставили вже кімнату в середині 20-го століття. Над нею. Да. Варто додати, що в розкопках беруть участь студенти-історики УЖНУ і таким чином проходять практику. Кажуть, що долучитися до якихось епохальних відкриттів безцінно. Ми стоїмо на порозі певного археологічного відкриття, щодо існують багато легенд, що в Хуському замку є певні підземні ходи. Але зараз ми, можливо, розвінчуємо цю легенду або навпаки підтвердимо, тому що саме на території кімнати, де була комендантська кімната, ми виявили певні початки, якби так сказати, дверей. Звичайно, що враховують археологи під час розкопок і безпечність їхнього проведення, адже руїни перебувають в аварійному стані. Проте надія, бодай, на часткове відновлення є. Саме велика проблема зараз в тому, що корона стін, так називаємо верхня частина стін, вона постійно руйнується і від неї відколюються навіть цілі шматки, цілі фрагменти стін. І це найголовніше зараз їх взяти і закріпити. І таким чином зробити можливим безпечний, між іншим, відвідування тут у замку туристами, оскільки ми бачимо, що влітку тут відвідуваність дуже висока, кожен день це до 100 чоловік. Чекають на реставрацію і екскурсоводи, адже руїни Хуського замку – один з найпопулярніших туристичних об'єктів Закарпаття. Турист, який піднімається відповідно сюди на Замкову гору, він з захопленням реагує на ці величні стіни, руїни від того, що залишилося, звичайно, якраз від Хуцького замку. Ще, звичайно, дуже впливає на нього сам краєвид. Звідси відкривається захоплююча панорама на долину русла річки Тиси, на вулканічні Карпати, вигорлад готичного вулканічного гірського масиву. І беззаперечно тут кожен себе може відчути чи птахом. Як повідомляє управління ДСНС України у Закарпатській області, 2 серпня групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління ДСНС у Закарпатській області вилучено та знищено черговий небезпечний відголосок Другої світової війни. Ним виявився артилерійський снаряд калібром 152 мм. На небезпечну знахідку натрапив місцевий мешканець під час проведення польових робіт на відкритій місцевості між населеними пунктами Галуч та Шишлівці Ужгородського району. З огляду на те, що останнім часом почастішали випадки знаходження вибухонебезпечних предметів, управління ДСНС України у Закарпатській області застерігає громадян бути обережними при проведенні земляних робіт або прогулянці в лісі, адже будь-якої миті людина може натрапити на відголоски війни. Якщо це сталося, не слід чіпати підозрілий металічний предмет і переміщувати його в інше місце. Категорично забороняється пробувати самостійно знешкодити вибуховий пристрій, натомість треба позначити місце знахідки і повідомити про це органи влади, місцевого самоврядування, поліцію. В Ужгороді презентували проект «Золоті серця Закарпаття», мета якого – допомогти особливим людям. В обласному центрі планують відкрити інклюзивну школу, де осіб із ментальними розладами вчитимуть виготовляти солодощі, які будуть реалізовувати. Над проектом працювала керівниця благодійного фонду «Все можливо» спільно з управлінням соціального захисту населення Ужгородської міської ради. Тетяна Синько продовжить. Віра з дитинства особлива. Таких, як вона, ще називають сонячними. Ще змалку допомагала мамі пекти смаколики. Тож вже дорослою планує пов'язати життя з кондитерським ремеслом. Я з дитинства мусила стати кондитеркою і хочу стати помічницею Олени Геннадівни.
Мама Віри, пані Ірина, каже, що підшукати роботу для людей з ментальними розладами дуже важко, хоч дівчина з радістю опановує нові навички. Наприклад, має хист до заняття хендмейдом. Коли близько року тому дізналися про соціальний проект «Золоті серця Закарпаття», довго не думали, одразу вирішили приєднатися. Вони повинні десь вчитися і працювати, ну, звісно, під присмотром, тому що самостійно їм буде тяжело. Значить, їх хтось має навчити, і вони повинні мати місце, де працювати. Тому це вже питання назріло давно. Над проєктом працювали близько 2 років. Він об'єднує родини, де виховують дітей з синдромом Дауна та аутизмом, підприємців та органи влади. Особливі закарпатці зможуть навчитися виготовляти солодощі та реалізовувати їх. Під час навчання, окрім фахових спеціалістів, із ними працюватимуть соціальні працівники та психологи. Це не домашня кухня, а настояща професіональна кухня. І вони стануть спеціалістами і зможуть працювати, можливо, в звичайних пекарнях і в звичайних кондитерських міста. На даний момент 3 чоловіка у нас, які будуть преподавати. Тільки в Ужгороді нараховують 40 осіб з ментальними розладами. Щороку їх кількість тільки збільшується. І основна проблема, з якою стикаються такі люди – це відсутність на державному рівні комплексної допомоги особам з інвалідністю. Отримати шлях до реалізації можливості даної особи. Тобто, починаючи від народження до працевлаштування і до повноцінної своєї ролі в суспільстві. Тобто, якщо це при народженні, далі повний супровід психологічна і реабілітаційна допомога в реабілітаційних закладах, навчання і подальше працевлаштування. У нас цей цикл, на жаль, не є закінчений, є розірваний. До створення інклюзивної школи кондитерської запрошують спонсорів, меценатів, підприємців. Допомагати взялась і міська влада. Планують також подавати заявки гранти ЄС. А стати учасником можуть особи абсолютно безкоштовно, які досягли 18 років. Керівники проекту вже винайняли приміщення, де й буде крамничка із солодощами. Там триває облаштування. А відвідувачі зможуть не тільки поласувати смачненькими солодощами, а й випити запашної кави та поспілкуватися з їх виробниками. Вчора до рятувальників надійшло повідомлення про те, що під час проходження туристичного маршруту в районі гори Петрос у Рахівському районі через складні погодні умови потребує допомоги група туристів у складі 4 чоловік. Всі 4 – мешканці селища міського типу Ірдинь Черкаської області. На допомогу відпочивальникам було направлено 5 фахівців гірського пошуково-рятувального відділення села Лазищина на 2 одиницях техніки. О 20:30 шляхом проведення пошуково-рятувальних робіт заблукалих туристів було знайдено в районі полонини шоссе гори Петрос. Далі їх було транспортовано до тимчасового місця проживання у селищі міського типу Єсіня Рахівського району. Медичної допомоги громадяни не потребували. Останній місяць літа вже розпочався і, здавалося б, літо скоро закінчиться. Проте саме серпень і вересень є найкращими місяцями для відпочинку на морі. У наступному сюжеті ви дізнаєтесь, як заощадити на відпочинку, при цьому не програти на його якості. Літо – пора відпусток і, зокрема, час подорожей. Хтось обирає собі лінивий відпочинок з all-inclusive та перельотами, а хтось на автобусах та машинах активно подорожує, вивчаючи усі туристичні принади країни. Якщо говорити про Закарпаття, то його географічне розташування дає безліч можливостей для подорожей на море до країн-сусідок. Є Болгарія, яка не супердешева цього сезону, але, тим не менше, вона доступна на автомобілях. Тобто до неї можна не тільки долетіти, але й доїхати. І для закарпатців це дуже важливо. І крім того, є, звичайно, ті ж самі напрямки, що були в минулому році, і Чорногорія, і Хорватія, і Албанія, і Греція, і багато-багато чого іншого. Такий відпочинок може обійтись дешевше, проте треба бути готовим до того, що умови значно відрізнятимуться від готельного all-inclusive. Якщо говоримо з найдешевших країн, куди можна своїм ходом доїхати або доїхати автобусом, скажімо, то це, напевно, буде Болгарія, не напевно, а точно. Це буде Болгарія і за 188 євро можна доїхати і 8 ночівок побути на курорті. Ну, представляєте, як класно? Маючи на увазі, що там є теж кухонний блок, і можна самому собі готувати, а в Болгарії продукти достатньо дешеві, то це взагалі абсолютно досяжна, осяжна сума, і це собі може дозволити кожен. Проте, все ж таки, влітку закарпатці прагнуть відпочити на популярних напрямках. Все-таки для закарпатців найбільш такими тими, що використовуються курортами, є
І надалі – Туреччина, Єгипет, Греція. Щоб заощадити на вартості путівок, можна користуватися послугою раннього бронювання. Є країни, які справді вигідно бронювати завчасно. Раннє бронювання вигідно в Туреччину, в Грецію, в Болгарію. Причому, якщо враховувати, що, скажімо, Туреччина і Греція може бути літаком, то скидка від основної ціни може бути до 30%. Тобто на 50% дешевше проживання може бути. Починаючи з листопада місяця навіть можна бронювати Грецію. Ну і, скажімо, місяця до березня це вигідно робити. Практично всі туристи, які по ранньому бронюванню забронювали ці країни, виграли. Виграли від 200 до 1000 з лишнім євро. Готуючись до відпочинку, також варто звернути увагу на місто вильоту. Якщо туристи вилітають не зі Львова, а з Києва, то також можуть зекономити чималу суму. Дорожчі вартості путівок зі Львова стандартно не набагато, а перед вилітом може бути суттєво. От я назвала Єгипет, в Єгипті в Шарм-ель-Шейху на Мабеї 850 доларів коштує путівка на двох, а з Києва вона коштує 600 там 50, да? Тобто для дешевої путівки 200 доларів – це важливо. Найкращим місяцем для відпочинку, як не дивно, вважається вересень. Вже вересні місяці. Дітки йдуть в школи, не всі мають можливість поїхати на відпочинок, але просто ідеальне сочетання погоди, моря і всіх принад. Тому в вересні можна на будь-які європейські курорти їхати сміло, можливо, за виключенням Хорватії, де вже починає бути прохолодно десь в середині вересня. Тож готуйтеся до свого відпочинку завчасно і користуйтесь усіма хитрощами, щоб за невеликі кошти отримати незабутній відпочинок. На Закарпатті ліквідовують наслідки вітроломів. Останні роки вітроломи та вітрували, на жаль, стали звичним явищем для Закарпаття. Їх основна причина – аномально сильні вітри, які подекуди ламають та навіть виривають з корінням здорові дерева. У свою чергу, закарпатські лісівники намагаються прибрати поломану деревину з лісу, аби в майбутньому на таких ділянках посадити молоді саджанці. Цього року площа лісових угідь, де ліс став жертвою вітроломів, сягає 2273,7 гектара. І це становить 102289 кубічних метрів деревини. Станом на 26 липня 2019 року лісівниками розроблено дозвільної документації на площі 1249 гектарів, і це становить 65989 кубічних метрів деревини, яка стала жертвою вітровалів та вітроломів. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск п'ятниці, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Сезонна алергія, лікування та застереження. Програма держави у смартфоні «Сучасний підхід». На цьому у мене все. Дякую за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Вдалих вам вихідних. Бувайте!